Пане Іване, скажіть, будь ласка, коли можна розраховувати на якусь нову інформацію щодо розслідування у цій справі? Ну, ексклюзивним власником вітаю, доброго вечора. Ексклюзивним власником зараз будь-якої нової інформації є виключно слідча спільна група. Зараз українських фахівців і наших міжнародних експертів і слідчих. І, власне, визначають, яку інформацію і коли можна давати. Зрозуміло, що дається тільки та інформація, яка може допомогти слідству. І ми не зацікавлені, щоб в жодному разі виходила та інформація, яка дозволить злочинцям уникнути від відповідальності. Тому десь прогнозувати, чи вона з'явиться за хвилину після нашої розмови, чи вона з'явиться через тиждень. Звичайно, ми очікуємо однієї інформації, що ось злочинці, ось ті люди, ті особи, перепрошую, не люди, да, які є організаторами злочину, ось ті, хто є виконавці. Власне, це буде остаточна змістовна інформація щодо результатів, власне, слідчої діяльності. На сьогоднішній день ми маємо низку слідчо-оперативних різних дій, які здійснюються десятками слідчих і сотнями людей, які займаються іншими видами діяльності, експертів, різних криміналістів, які займаються аналізом ситуації. Слідство справді просувається. Ми опитали вже кілька сот свідків, які можуть надавати змістовну інформацію, яка допоможе вийти на злочинця. А ось, до речі, про свідків. Генеральний прокурор обіцяв викликати на допит, зокрема, журналістів 17-го каналу, які за збігом обставин, як вони кажуть, були поруч і відзняли, власне, момент вибуху. Чи вони були вже опитані і, або, можливо, коли вони будуть опитані? Ну, я нагадаю, в межах слідства розглядається три версії зараз, чому був битий Шеремет. Ця версія пов'язана з особистими контактами, професійною діяльністю і умовно геополітична версія, політична чи геополітична версія. От межа геополітичної версії, яка передбачає російський слід, спробу дестабілізації України, розглядається власне частина питань, які пов'язані з тим, чому першими з'явилися представники 17-го каналу на місці злочину. Чи були вони наперед попереджені? Чи були вони в якийсь спосіб чи ознайомлені з тим, що має відбутися на їхніх очах? Звичайно, це не може залишитися поза увагою слідчих. Звичайно, представники тих засобів масової інформації проросійських, які знаходилися на місці злочину, допитуються і вони виступають у якості свідків. А скажіть, будь ласка, чи вивчали правоохоронні органи ось це відео із камер спостереження, яке опублікувало видання «Обозріватель»? Відео зроблене за кілька годин до вибуху автомобіля. По-перше, ми тут неправильно формулюємо зараз, оскільки це відео є відео, яке скомпоновано представниками правоохоронних органів, а саме слідчої групи. Це адекватне відео абсолютно, так, тобто те, яке, ну, справжнє воно, те, яке зібране з різних відеокамер. Відео було оприлюднено з єдиною метою – дати можливість людям, всім українцям подивитися на нього і, можливо, впізнати, оскільки там ідентифікація дуже-дуже складна, але за характерними рухами, за ходою персонажів, тих осіб, які заміновували автомобіль, можливо виявити, хто це може бути з тих, хто живе і там в сусідньому дворі, на сусідній вулиці, чи якимось чином знайома особа. Тому, звичайно, слідчі знайомилися з тим відео. Більше того, ми маємо тисячі годин відео зараз, які аналізуються, і це відео, яке передувало злочину, яке передувало, власне, в частині замінування автомобіля, руху автомобілів, на яких пересувалися злочинці, руху цих злочинців і іншими вулицями подальшого руху автомобілів. Так само і відео, яке в день злочину, в день вибуху трагічного, теж всі автомобілі, всі люди, які перебували в межах умовного радіуса, там кількасот метрів, вони теж аналізуються на предмет причетності до цього вибуху. І, ну, насправді це тисячі телефонних трафіків, це тисячі годин відеозйомок, десятків і сотень відеокамер, які були на тому місці. І це
аналіз дуже і дуже багатьох зв'язків, якими володів сам Шеремет, якими володів, ну, які мали ті люди, які знаходилися на місці злочину. А скажіть, будь ласка, чи вдалося вже когось впізнати на тих відеозаписах, які аналізуються? Я не можу сказати зараз про цю інформацію, чи вдалося впізнати когось, чи не впізнати, ви розумієте, з якої причини. Можливо, слідчі володіють інформацією щодо конкретних осіб, і, відповідно, ці особи будуть затримані, якщо це підтверджується в межах справи. Але говорити зараз наперед, чи вдалося впізнати, чи не вдалося впізнати, навряд чи буде правильним із боку слідства і з боку засобів масової інформації так само. Пане Іване, і ще одне питання до вас маю. Чи можете розповісти, над чим саме працюють фахівці з Федерального бюро розслідувань американського? Фахівці з Федерального бюро розслідувань, так само, як і українське слідство, працюють над розслідуванням злочину по вбивству українського журналіста Шеремета. Ну, а якісь деталі? Чим саме вони допомагають українським колегам? Зрозуміло, що це аналітична робота, це робота з величезним масивом баз даних, які є в Федеральному бюро розслідувань. Ці бази даних пов'язані з вибухівкою, з якісними параметрами, характеристиками. Ці дані пов'язані з організованими злочинними групами, терористичними акціями, які відбувалися, з характером, знову ж, цих заходів. Ці дані пов'язані з, власне, схемами криміналістичними, тобто, ну, багато тих речей, якими володіють слідчі, якими володіють фахівці, і ці фахівці здійснюють величезну консультативну місію. Працюють тут, наскільки я розумію, представники слідчо-криміналістичного відділу Федерального бюро розслідувань і по боротьбі з тероризмом. Тобто, в межах своїх напрямків вони відпрацьовують той матеріал, який є в Україні, порівнюючи його, аналізуючи і виходячи на певний матеріал, який дозволятиме вийти на злочинця.